Остап, яка ваша думка з приводу цієї ситуації навколо міського голови Львова? Я в ці дебрі не ліз. Цей фактаж я не ліз. Я просто подивився, мене дійсно викликає запитання там статус цієї ділянки, бо якщо він в Яворівському районі, то ділянка, якщо б це спірна ділянка, ну як воно було її продавати? Ну виникають питання, то нехай, то і юридична, кримінальна, економічна складова, нехай там вони досліджують і так далі. Я до цього підходжу трошки по-іншому, я до цього підходжу більш політично. Я вже це проходив, я бачив, як це робилося колись з Юлією Володимирівною. А я не даремно роблю таку паралель. Той факт, що режим Януковича судив газову принцесу, яка зробила для України страшну шкоду, і робила це тоді з Путіним, що зараз хоче Зеленський робити, той факт, що це її засудив режим Януковича, її зробило на довгі роки легендарним символом політичних репресій. Я дуже боюся, щоб ця історія не повторилася з Андрієм Івановичем Садовим, якого я вважаю абсолютно недостойним міським головою такого міста, як Львів. І моя позиція не помінялася. Я не зловтішаюся, я нікому не побажаю мати якісь там проблеми з законом, боронь Боже. Але в даному випадку я говорю про нього як про публічну особу, як про посадову особу. Що зараз є дуже важливо і прошу мене почути. Не можна ні в якому разі дозволити поставити знак дорівнює між судом над Садовим і над Львовом, над його реноме, над його загальноукраїнською репутацією. Коли з'явився феномен Садового на всю Україну, ми, львів'яни, львівські журналісти, робили багато розслідувань. Ви собі уявляєте, які томи списані? Тільки по одному євро 2012 10, якщо я не помиляюся, Грибовичі, власне. 10 кримінальних справ тільки по євро. Це як починати рити по Альпіні, по тому, як сюди заводився цей Тарутівський і регіоналівський, Клюївський весь бізнес під ці тендери. Та там рити і рити. Ну, обрали чомусь це. Я, от коли це все загальноукраїнський феномен роздувся Садового, мене часто запрошували київські колеги, ну там просили тексти мої, ну щоб якось феномен цей розкусити. Я, власне, і в цьому, якби, наголошую на цьому, що основний злочин або віртуозна, прекрасна знахідка Садового в тому, що він поставив знак дорівнює між собою і Львовом. Він прирівняв слово «садовий» до прекрасної атмосфери, того чудового, що є у Львові. Цокіт кінських копит, запах кави, прекрасна архітектура, гарні прогулянки нічним містом, лавочка вазоночок, і це дорівнює «садовий». Нічого подібного. Вибачте мене, але є два Львова. Як це не смішно може зараз звучати, бо всі завжди, знаєте, сміяться з того вислову. Є два Львови. Один вітринний, де існує геніальний піарщик з шикарною командою, власне, які підходять до Андрія Івановича як до об'єкта піару. Геніально продається назовні вітрина модерного, сучасного, успішного мера. І є другий Львів. Львів абсолютної стагнації, де не заходять інвестори. Львів, де в міжнародному середовищі вважається містом чи не найбільшої корупції. Я думаю, тут фракції, які в міській раді про це можуть говорити годинами. Повірте, місто, яке, перепрошую, ну, все-таки захлинається від невирішених інфраструктурних питань. Толку з того, що красива площа Ринок, якщо ви по Львову їдете в задушливому, жахливому транспорті 2 години, я за 2 години доїжджаю, ну, фактично, якщо без кордону, я можу бути вже в перемішлі в Любліні за 2 години. Я по Львову стільки їжу, тому що невирішені системоутворювальні речі, мовчу каналізація, мовчу сміття. Тобто все те господарське – повний абзац, зато ми маємо модерну усмішку, мовляв, Львів, гарна кава, приїжджайте на пиво. Оце, власне, і є вся проблема зі справою Садового. Розвести це, розвести, не дати можливість оцей знак дорівнює зберегти між Садовим і Львовом. Я вважаю, що Львів отримує значно більші перспективи, і завжди це казав, без цього мера. Єдине, до чого прошу, не робіть з нього жертву політичних репресій. Оце якраз те, що дуже хочеться їм.